просто квіти і все. Ніякому пам'ятника не ставлять, нікому. Тому що власті міняються у нас, пам'ятники міняються, квіти, дерева і більш нічого там не треба. Я би хотіла, щоб там Ленін стояв, як і був. Ну, клумбу пусть зроблять на тому місці, де був пам'ятник. Ну, я думаю, достатньо зелених там насаджень, а якийсь монумент не хотілося б там бачити. Ну, будь-який. Какой-нибудь, даже если взять литературный или исторический, по-моему, не украсит центр города. Ну, я вже там треба поставити пам'ятник, мабуть, людині, яка заслуговує найбільше на це. На мою думку, це, мабуть, Чубинський все-таки. Красивий, ну, я не знаю, щоб вона, щоб радість приносила, щоб смотреть було, щоб там було все чисто, убрано. Ну, чтобы все хорошо было, побольше цветов и зелени. Да, побольше цветов и зелени. Розы, фонтан, много скамеечек, чтобы люди могли отдыхать. Я хочу, чтобы там аллейка была красивая, посажены цветы красивые, как сейчас, как в данный момент. Чтобы памятник Шевченко там поставили.